друзья. Спасибо.
Thank you.
Oh, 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 oh
ще скажи, ті плач поки, коли ми ваше віри.
перед учасник нашого колективу в глядацькій залі, завжди біля вас, наш майстер по звуку, звукоінженер Євген Іванов! Спасибі, як і прозвучала турецька народна пісня про маму. Ой, мамо, шикарен. Музика Сезен Аксу, слова української версії Степан Петрович Гаряварда. Степан Петрович, в залі, будь ласка, опуски для Гаряварда. Степан Петрович, спасибі, Гаряварда, за те, що ви мені у світі. Ще опуски Тернові! Десятна пісня. Спасибі, пісню «Город зелёного цвета», звичайно, ми співаємо всюди. І, звичайно, люди страшенно люблять цю пісню, їй вже понад 15 років. Але в Тернополі ми її співати не будемо. Спасибі велике. Спасибі вам за те, що співали разом зі мною, підтанцьовували разом зі мною. І на цьому наш концерт ще не закінчимо. І перед тим, як почати співати далі пісні, я хотів би запропонувати всім людям, які сидять у цій залі. Багато хто з вас знімає на телефон відео, знімає всякі фотографії і так далі, щоб ви не, тому що сьогодні це вже є і нікуди від цього не дійдеться. Тому я, користуючись такою нагодою, хочу запросити вас всіх приєднатися до мене в соцмережах, канал Instagram, YouTube, Facebook. І у нас є група Павліка Лагра, так само на Фейсбуці. Прошу знаходити нас, відзначати, викладати свої фото. Мене, до речі, дуже легко знайти в соцмережах, всюди аватарка однаково. На червоному фоні я в білому костюмі і в білих тапочках. Правда, тапочок не видно через те, що це по грудя аватарка, така, знаєте, як і голова, і груди. Але всюди мене однаково і легко знайти. Тому знаходьте, підписуйтеся, викладайте свої відео, свої фото, відзначайте. І таким чином нас може побачити багато людей в світі, як ми самі в Тернополі. Ну а далі ми всі разом спробуємо зараз перенестися в далеку і теплу країну Македонію. На македонське весілля!
Ну, от і наступив той довгоочікуваний момент, коли прозвучить пісня, якій на сьогоднішній день вже 28 років. В далекому 1992 році, коли ми тільки створилися з хлопцями групу «Анна Марія» про Тернопільській обласній філармонії, маючи тільки три пісні попереду в своєму репертуарі, «Смуток», «Щасливий день» і ще одну пісню. І ось, власне, в цей 92-й рік ми стали дипломантами чи лауреатами фестивалю «Марія 92» в Трускавці. І, власне, в цьому році Сергій Васильович прийшов до нас на репетицію в Ковтьорку, як то кажуть, в філармонії, і зіграв на гітарі пісню, яка стала вже по великому рахунку символом. Через те, що в 92-му році, коли ми грали з Анною Марією, то, можливо, дехто сьогодні, хто сидить в цьому залі, були зачаті під цю пісню. Навіть не таке можна. Ви знаєте, ми коли виступаємо на фестивалях, на рок-фестивалях, опен-ер, де були великі-великі такі, дуже багато людей, майже тисячі, десятки тисяч людей. І дуже-дуже приємно, коли я оголошую цю пісню, перевірки оголошую цю пісню, я кажу, дітки, повно, звичайно, на контингент в основному 15-16, 17, переважно молоді люди. І це нормально абсолютно. І коли я кажу, позвоніть своїм батькам, позвоніть своїм дідусям, бабусям і скажіть їм, що Віктор Павлік буде співати їхню пісню. Ти подобаєшся мені!
ще буквально на 4 хвилинки вас затримаємо і на пісні співаємо ще одну пісню. 40 років тому назад Володимир Івасюк написав... Присядьте, будь ласка, присядьте. Володимир Івасюк написав ряд світових, боюся цього слова, хітів. «Червона рута», «Вода грає», багато-багато інших пісень, які вічно житимуть в наших серцях, в серцях наших дітей, внуків, правнуків. Дай Бог тільки нам здоров'я, витримки, пережити це все. І свято, віримо, світ на майбутнє обов'язково не стане, тільки коли. Ви знаєте, 40 років так незамітно пройшло, і ця пісня, яку ми зараз співаємо для вас, є актуальною і на сьогоднішній день. Я піду до Дані Гори. Thank you.